Вітаю в ефірі телеканалу «ІнТБ» новини. Мене звати Ірина Худоба-Луциків. І сьогодні я розповім вам про таке. У Тернополі десятки євроблях стоять у живій черзі на розмитнення. Одна смерть і більше десятка травмованих – наслідок сьогоднішніх ДТП на Тернопільщині. Притула у Тернополі розповів про секс і нічого особистого. Живі черги і кількаденне очікування. У Тернополі ажіотаж з розмитненням авто. Хоч на відміну від, наприклад, львівської митниці, у нас охочих в рази менше, все ж людям доводиться стояти по кілька годин і навіть діб. Тернопільські євробляхери почали активно розмитнювати свої авто. Сьогодні біля митниці стоїть більше десятка машин на іноземній реєстрації у живій черзі на розмитнення. А скільки стоїте час? Години чотири. А звідки? Хмельничанин. Скільки часу стоїте? Дві сутки. Як дві сутки? Так, вчора не достоїлися. Вчора не прийшли, нині приїхали, далі стоїмо. Ще нині хто значить прийдемо. А ви звідки приїхали? Борчівський район. Розмитнення придбаного за 3 000 євро. Авто, бідкається чоловік, обійдеться йому у 4 000 євро. І це з 50% знижкою. Відтак, вартість автівки сягне 7 000. Такі ситуації є непоодинокими, стверджує Віталій Садовець, посилаючись на власні спостереження. Ціни виросли, навіть на Євро-5. З того моменту, як ввели в дію цей закон, помінялися ставки. Тепер митниця наша відсторонюється від цього, каже, що вони рахують попередньо, але відправляють дані в Київ, Київ перераховує, і відповідно виникають дуже великі доплати. По 500 доларів, по 400, по 300. Тому чимало власників авто з іноземною реєстрацією зараз не поспішають їх розмитнювати. Сподіваються на зміни, які дадуть можливість легалізувати автівки не за такими драконівськими цінами. Віталій теж вагається, але документи все ж збирає. Свою 14-річну євробляху чоловік купив за 700 євро у Литві. Там же і поставив на реєстрацію, заплативши разом із техоглядом 200 євро. Попередньо на митниці порахували, що легалізація його авто вартуватиме 1100 євро. Та це далеко не остаточна цифра. Я заїхав під штраф оцей 8,5 тисяч гривень і їжджу вже на ньому півроку. І зараз вирішив розмитнити. Але тут виявляється, що я при сплаті штрафу 8,5 тисяч, виникає ще один штраф 8,5 тисяч, але його називають як добровільний внесок. І це ще не враховуючи додаткових витрат на збір всіх необхідних документів. Потрібно враховувати ще сертифікат. Мені потрібно поїхати в Литву на цю фірму, щоб зняти її з обліку. Я телефонував в Литву, мені сказали, що ця послуга буде вартувати 50 євро в Литві, якщо автомобіль оформлений на мене. Якщо автомобіль оформлений на фірму, а у вас є просто доручення, то ця послуга вже вартує 100 євро. І якщо у Віталія, який має досвід розмитнення автосертифікації Євро-5, збір документів не проблема, то от у черзі стояти доведеться. Зауважимо, парламентський комітет спільно із Мінфіном підготували зміни до процедури розмитнення. Вони мають вирішити проблему коригування митними органами вартості транспортних засобів, що якраз спричинило великі черги на митницях і створило перепони для власників євроблях. Передбачається, що митна вартість не буде коригуватися після надання відповідних платіжних документів або договору купівлі-продажу, або копії митних декларацій країни відправлення. Якщо документів не буде надано, митник може перевірити вартість автівки на основі аналогічної моделі в країні останньої реєстрації авто. У разі, якщо вартість авто, щодо якого здійснюється митне оформлення, дорівнює або є вищою за нижню межу діапазону вартості аналогічного транспортного засобу без ПДВ, заявлена митна вартість не коригуватиметься. Якщо нижчою, митна вартість авто встановлюватиметься не вище рівня нижньої межі такого діапазону. Зауважимо, до сьогодні в Україні розмитнили вже більше 1000 євроблях. Сьогоднішня ранкова статистика ситуації на дорогах області лякає. Одна людина загинула і 8 травмованих. Серед причин не лише погіршення погодних умов, а й неуважність водіїв. Життя майже 20 людей опинилося у небезпеці через ранкову аварію при виїзді з Чорткова. В автобус повний пасажирів влетів бус «Фольксваген». Водій останнього не врахував дорожньої ситуації та погодних умов, виїхав на зустрічну смугу і врізався в задню бокову частину службового автобуса. Хоч спершу госпіталізували із зрізаною раною одну жінку, а ще двом пасажирам автобуса надали допомогу на місці автопригоди, та згодом до медзакладу з скаргами звернулися ще кілька людей. За попередніми даними, обоє кермувальників тверезі, але у них взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Аварія ж, що трапилася на Зборівщині, забрала людське життя. Там лоб у лоб зіткнулися два авто – «Фіат» та «ЗАЗ». Бус, рухаючись в сторону Тернополя,
зіткнувся з автомобілем, який рухався в сторону з Тернополя, в сторону Сламшинець на зборі. Водій даного автомобіля ЗАЗ загинув на місці. Його вирізали за допомогою менесників. Пізніше його вирізали, приїхали автомобілі, забрали його в морг. Водія і пасажира даного автомобіля буса «Фіат» «Дукато» направили в Тернопільську обласну лікарню. Правоохоронці встановлюють причину нещастя. ДТП ж у Бучацькому районі трапилося через нехтування правилами дорожнього руху. Водій «Паджеро» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з фургоном «Мерседес». З травмами середньої тяжкості до лікарні потрапила дружина водія пікапа. Через погіршення погодних умов правоохоронці просять водіїв не користуватися без нагальної потреби своїми машинами та неухильно дотримуватись ПДР. Уже невдовзі, а саме 17 грудня, на Тернопільщині відбудеться Всеукраїнська рада церков. Напередодні цієї події в облдержадміністрації скликали й обласну раду церков та релігійних організацій, що обговорили представники влади і духовенства. Далі. Напередодні історичної для українців події надання Томосу Українській православній церкві на Тернопільщині проведуть Всеукраїнську раду церков. Відбудеться вона 17 грудня. Настав той час, коли Україна має шанс. Україна має шанс відбутися як держава, повноцінна держава. І наша організація, громадська рада, працює різнопланово, як частина громадянського суспільства. І ми вважаємо, що релігійні структури організації, не дивлячись на різні погляди, ми повинні бути єдині. В нашій області завжди присутня міжконфесійна, міжрелігійна толерантність. Фактично, це є один з найбільших позитивів і допомоги нашій країні в їхній боротьбі з агресором. Я думаю собі, що наша співпраця кожен день, щомісячна, вона якраз є конструктивною і дає такий збалансований результат стабільності як в нашому регіоні, так і в нашій країні. На обласній раді церков обговорили і релігійну ситуацію та стан державно-церковних відносин. До слова, у релігійній мережі Тернопільщини майже 2000 організацій та громад, діють 25 конфесій і напрямків. Усі вони беруть активну участь у житті області. Продовж 18-го року представниками різних релігійних конфесій розглядалося спільно з органами влади, органами місцевого самоврядування, розглядалося ряд важливих питань. Це і державно-церковних відносин, спільного відзначення державних, релігійних свят, питання гармонізації міжконфесійних відносин. Церква цьогоріч активно допомагала армії, додає Ігор Кульчицький. На засіданні, серед іншого, згадували і питання надання статусу учасника війни військовим священникам-капеланам. Проблема виникає в тому, що багато капеланів є не на роботі, які не є офіційно працевлаштовані. Тому якщо ці капелани, які, я надіюся, що хто звернувся і хто були офіційно працевлаштовані в єпархіях, як працівниками цих єпархій, то вони всі отримали статус учасника війни. Наразі, додає Вадим Боярський, у нашій області такого статусу набули 34 капелани. У Тернополі нагородили переможців конкурсу «Народний бренд 2018». Заповітну статуетку цього року отримали майже півсотні компаній, а свої голоси віддали близько 7,5 тисяч людей. «Ти обираєш, РІА нагороджує». Під таким гаслом у Тернополі відбувся вже традиційний конкурс «Народний бренд», під час якого обрали кращі компанії міста. Його медіакорпорація проводить вже 14-й рік поспіль. Мета цього конкурсу – щоб наші компанії старались добре, гарно, якісно працювали і їх, відповідно, оцінювали наші читачі, користувачі. І ці компанії завжди були на висоті і клієнтоорієнтовані. Особливістю конкурсу «Народний бренд» є те, що суддями є не члени журі, а самі тернополяни – споживачі послуг тієї чи іншої компанії. Відповідно, це справжня оцінка якості роботи бізнесу. Адже у такий спосіб мешканці міста та області підтримують найкращих та демонструють своє бачення того, хто вартий довіри клієнтів. Протягом 2 місяців тривало голосування – з 1 жовтня по 30 листопада. Урочиста церемонія нагородження переможців відбулася напередодні.
Цього року участь взяло в ньому 7,5 тисяч людей, якщо точно, це 7488 людини, і 1932 компанії брали участь в голосуванні. Було 48 номінацій, цього року були навіть нові номінації, це барбершопи, це бари, паби. І наші традиційні номінації, які є найкращі навчальні заклади, найкращі аптеки, найкращі автосалони. Окрім самого нагородження, для гостей церемонії підготували і розважальну програму. Хедлайнером свята став відомий український гурт «Моторола». Додамо, окрім Тернополя, конкурс «Народний бренд» відбувся також у Хмельницькому, Вінниці та Житомирі. У Тернополі відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Секс і нічого особистого». Про пікантні моменти стрічки розповів відомий ведучий та шоумен Сергій Притула, який зіграв одну з головних ролей. Чергова українська стрічка «Секс і нічого особистого» інтригуватиме тернополян не лише своєю пікантною назвою, але й цікавою сюжетною лінією. Одним із головних героїв фільму став Сергій Притула. Саме він сьогодні презентував кіно тернополянам. Попри гучну назву «Секс і нічого особистого», насправді він про стосунки, насправді він про те, як берегти любов, насправді він про те, як не мучити один одного, якщо ви не підходите один одному. Там багато чого можна почерпнути, зокрема для підростаючого покоління. Є обмеження фільму 16+. Події фільму розвиваються дуже стрімко. На пропозицію руки і серця своїй половинці герой стрічки Сергій дізнається у відповідь, що у ліжку він не вдаха. Окутий горем, він відправляється у Прагу на новорічні свята до друга Ловеласа, який даватиме хлопцеві уроки пікапу. В образі товариша якраз і побачимо Сергія Притулу. Практично зі всіх людей, яких ви побачите в головних ролях, єдиний професійний актор – це Рома Луцький, а Анжеліка, яка грає головну роль, вона не професійна акторка. Продюсери і режисер фільму помітили її в проєкті «Танці з зірками». Наталка, яка грає Лесю, теж не має там великого послужного списку у кінематографії, а для мене це взагалі дебютна роль. На запитання, як відреагувала на таку пікантну роль дружина актора, тернопільський Сіра відповідає так. Дружина моя дуже цікавилася, коли я зранку їхав на зйомки, а ввечері повертався, чи цілувався я сьогодні на знімальному майданчику з якоюсь тьолкою? От. А я казав, Катруся, ну це кіно, і така робота. Вона казала, яка робота, цілуватися з тьолками? До слова, кінострічка є франшизою, яку спочатку знімали канадці у Литві. Тому довелося адаптувати фільм під українського глядача. 7 місяців ми клепали цей сценарій з хлопцями. Ми його неодноразово переробляли, тому що було одразу кілька завдань. Не тільки догодити вітчизняному глядачеві, а ще й догодити тим серйозним дядям і тьотям з Держкіно. Прем'єра стрічки в Україні відбудеться 20 грудня. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнайтеся ще чимало цікавого.